Вітаю, шановна Таращанська громада. Михайло Кривошиєв з вами. Щойно закінчило засідання оперативного штабу Київської області. І в силу того, що в кожній із громад області, Київської області, я не знаю про інші області, дуже остро стоїть питання з новими графіками, з тим, що вони не відповідають дійсності, або гострота зумовлена тим, що так звана світло-сіра зона, можливі відключення, можливі ні, як правило, в більшості своїх випадків це повне відключення світла. Гостро піднялось питання щодо взагалі ситуації енергопостачання в Київській області. І також міські голови ми підняли питання, оскільки майже в кожного в громаді існують факти, коли люди телефонують на кол-центр ДТЕК і диспетчери говорять, що це влада на місцях недопрацьовує або розподіляє електроенергію, де що вимкнути, дає вказівки і таке інше. Це питання саме по дзвінкам до кол-центру піднімалося ще 2 тижні тому. Було дане відповідне доручення навести лад з диспетчерами кол-центру. Сьогодні воно повторно піднялось. Керівництвом ДТЕК обласного було пообіцяно, що фахівці кол-центру вони будуть відповідати правдиво і озвучувати дійсну ситуацію в розрізі кожної громади. Так само задавались питання непропорційного вимкнення світла, чому, для прикладу, там в Бориславі світло є, в той час в Тараші немає і таке інше. Довго нам розповідали, пояснювали. Не буду вдаватись в подробиці. Знову ж таки, я юрист за фахом, я не енергетик, і деякі терміни просто в них навіть дуже складно вникнути, не те, що пояснити, доступно вам. Так само піднімалось питання інформаційної політики, чому ДТЕК не виходить в соціальну площину, чому в медійну площину не виходять, мало інформації, вони обмежуються виключно публікаціями на своїх профільних сайтах, не всі про них знають, не всі можуть ними скористуватись. І особисто я ініціював пропозицію, щоб ситуацію з енергопостачанням в громаді, в кожній громаді, коментували в соціальних мережах, Фейсбук і таке інше, місцеві очільники ДТЕК. Так як люди на них підписані, знають, де ця людина працює, знають, що вона є фахівцем, і вона володіє повною інформацією, ситуацією з енергосистемою. Мою пропозицію врахували, внесли до протоколу, найближчим часом обіцяли, якщо це не буде суперечити інформаційній політиці компанії ДТЕК, то моя ініціатива буде підтримана, і ми з вами зможемо отримувати повну інформацію саме від наших місцевих очільників ДТЕК. В розрізі всіх громад, чи це будуть там начальники, голови місцевих ДТЕК, головні інженери, не знаю. Але ми, міські голови, опинились в дуже складній ситуації. Знову ж таки, мало хто з міських голів є фахівцем в даній галузі. Ми отримуємо загальну інформацію по області. З цієї інформації шукаємо інформацію, яка стосується нашої громади, і доводимо її вам. І так вийшло, що ті графіки, які в тому числі я поширив по мережі, вони не працюють, не співпадають в більшості випадків, і виходить міські голови брехуни. Крім того, відповіді диспетчерів кол-центру про те, що звертайтесь до міської влади, знову ж таки дають людям можливість думати про те, що саме міський голова розпоряджається, яку ТП виключити, на який час. Це не так. Я вчора особисто сам намагався зателефонувати в ДТЕК. План був дуже простий, звертаюсь. Не кажу, хто я, запитую, до кого звернутися. Якщо я почув би відповідь, що це вирішує міський голова, я б сказав би, що це, власне, говорить міський голова. Спробую сьогодні, мені самому цікаво, я особисто такого не чув, але щоденно люди констатують ті факти, наші мешканці мені говорять, що їм давали такі відповіді. Крім того, кожен із міських голів сьогодні підтвердив, що і в їхній громаді такі факти мають місце. Ситуація складна. Не можу повною мірою коментувати все, що озвучується на засіданні оперативного штабу, але ті ліміти, які сьогодні доводять до області, вони значно менші, ніж були до нового року. Перше. А уже сам розподіл по області, по громадам, знову ж таки, вирішується центральним диспетчером. Дуже складні алгоритми, і от знову ж таки, я хотів би почути саме наших місцевих енергетиків, щоб вони, як фахівці, прокоментували ситуацію з ДТЕКом. Я, в свою чергу, як міський голова, контролюю це все. Повірте мені, ми сьогодні півдня вирішували питання з районною державною адміністрацією щодо саме інформування населення. Ніби почуто, обіцяно, що риторика, принаймні в контексті району, зміниться, і інформаційна
політика буде більш масштабною. От ми в свою чергу будемо поширювати все, що чим інформує район. Окремо зверну увагу, декілька днів поспіль знову ж таки вуличне освітлення працювало вдень. Мені прикро, що дехто думає, що от саме благоустрій там чи інші структурні підрозділи міської ради от їдуть і вдень перемикають рубільник, щоб горіло світло, тим самим там накаляти і так непросту обстановку. Справа в тому, що вуличне освітлення дійсно це наше міської ради, і ми відповідаємо за нього, обслуговуємо, але зараз заборона на використання вуличного освітлення і пов'язане це з режимом світломаскування і з режимом економії, тому ми просто не маємо права його вмикати. І світло горіло по ряду вулиць. Озірна, сьогодні повідомляли про одну з вулиць в районі Видної. Справа в тому, що там замкнуті вмикачі, тобто обладнання, яке знаходиться на балансі ДТЕК. І в силу того, що дуже мало бригад на громаду, вони фізично не встигали принаймні вирішити питання цього замкнутого вмикача на вуличному освітленні. Вони займались більш, скажімо, складнішими і нагальнішими питаннями, але сьогодні мені вже доповіли, що ніби ці проблеми повинні були бути вичерпані і вуличне освітлення світити не повинно. Тому все контролюємо, чекаємо. Я все-таки сподіваюся, що моя пропозиція на обласному оперативному штабі буде прийнята, і ми невдовзі зможемо чути пояснення про стан енергосистеми нашої громади, саме від наших місцевих, нами знаних очільників ДТЕК. Ми, голови, пояснюємо, ми знаємо думку населення про те, що населення готово, в принципі, жити по будь-яких графіках, які будуть донесені, але хотілося б, щоб ці графіки були правдивими і прогнозованими. Нехай світла буде менше, але щоб люди про це знали. А дуже важко будувати свій побут, коли ти плануєш одне, планує, що там о 8 годині вечора, коли повернешся з роботи, світло буде, приходиш, а його по факту немає, з'являється воно в кращому випадку там о 10 або о 12 годині вечора. Ми це все розуміємо. Ми, я кажу про міських голів, тому що це питання абсолютно ідентичне в усіх міських голів. І якби тут солідарність колег, вона має місце. Всі голови міські більшості свої живуть безпосередньо в громадах. Я так само живу на одній з вулиць міста Тараші і так само потерпаю від відсутності світла. Тому інформаційна політика, вона має місце. Ми прекрасно усвідомлюємо, що ми маємо заспокоювати населення, доводити правдиву інформацію. І саме задля того, щоб цю інформацію отримувати, ми, власне, і боремося, в тому числі на оперативних нарадах. Дуже сподіваюся, що нас буде почуто, і принаймні, якщо навіть очільники ДТЕКу місцеві не будуть виходити в медійну мережу, принаймні нам, міським головам, вони будуть доносити об'єктивну, правдиву ситуацію, а ми, в свою чергу, доносити вам. Друзі, дякую всім за розуміння, прошу набратись витримки і все-таки перестати сваритись, перестати шукати винних серед членів громади, чи то очільник ДТЕК, чи то міський голова, чи то пересічні мешканці, чи там депутати і таке інше. Ситуація критично зумовлена, вона виключно діями московитів, і ситуація регулюється в Києві. Ще раз вкотре хочу донести. Ні я, ні очільник ДТЕКу не вирішує, не приймає рішення, яку підстанцію, наскільки часу вимкнути. Тому набираємось витримки, сили. Я думаю, ми зможемо доводити до вашого відома більш детальну інформацію. І разом ми вистоїмо. Слава Україні! Слава ЗСУ! Дякую.